Галопом по музеях або 30-хвилинний екскурс по найцікавішим локаціям Дніпра. Таке неодозвілля пропонують як переселенцям, так і мешканцям міста. У списку найпопулярніших екскурсійних точок – декілька музеїв Дніпра. Які саме та що цікавого можна побачити, розкажемо в сюжеті. Про місто через новітні технології та давні традиції. Ось тут, у 5 залах музею історії Дніпра, вміщується 200-літня історія міста. 3 тисячі експонатів, серед яких археологічні знахідки, унікальні видання та світлини, відеохроніка, документи про освіту та багато іншого. Усе це ще більше наблизить до Дніпра. Музей історії Дніпра розробив дуже цікавий напрям, і ми будемо його розвивати. Це вуличні екскурсії, екскурсії по місту з локаціями, з екскурсіями по цікавих культурних просторах нашого міста. Зараз у нас активно діє наш проєкт, який називається «Тур сучасним Дніпром». Це екскурсія центральною частиною міста Дніпра з екскурсіями у декількох локаціях. Родзинка музею – інтерактивні технології. Відтак, про історію міста можна дізнатися з мультимедійних панелей та фільмів, що проєктуються на стінах залу. А ще на них оживають старі фотографії відомих особистостей старого Дніпра. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації музей один історії Дніпра, один з перших музеїв в нашому місті, який відкрив свої двері для відвідувачів. Ми розпочали з 1 квітня цикл заходів для внутрішньопереміщених осіб. Ми проводили для них виставки, екскурсії, майстер-класи, розробляли заходи. І за період з 1 квітня по 1 червня музей історії Дніпра відвідувало більше 600 внутрішньопереміщених осіб, 40% з яких були діти. Не залишається поза увагою ще один цікавий заклад – музейна кімната імені Вадима Сідура. Її відкрили на згадку про видатного скульптора, художника та поета Дніпра. У музеї рідкісні світлини митця, а також репліки його скульптур та графік. Практично за рік роботи цього простору ми провели численну кількість екскурсій. До слова, не зупинилися вони і під час війни 2022 року. Я скажу вам більше. Скажімо так, наратив, який ми транслюємо саме в стінах цього музею, він надзвичайно актуальний нині. Тому що дивлячись на творчість ретроспективно Вадима Сідура, ми, звісно, кажемо про те, що це художник з воєнним досвідом, це мистець, який у своїх творчих практиках відтворив найбільш повну та переконливу трагедію війни. Загалом музеї у Дніпрі продовжують працювати. За словами начальниці туристичного інформаційного центру, війна внесла корективи у різні галузі. Через це туристична діяльність у Дніпрі розпочалася трохи пізніше, ніж зазвичай, наприкінці весни. Проте зараз попит на екскурсії містом росте. Навіть вирішили запустити новий проєкт у вигляді 30-хвилинного екскурсу найцікавішими локаціями Дніпра – галопом по музеях. Ми намагаємося розвивати музейну культуру серед наших містян і регулярно організовуємо подібні екскурсії. Зараз ми бачимо невеликий такий всплеск так, туристів, тобто почали приїжджати навіть з Західної України туристи і цікавляться нашими музеями. Долучитися до екскурсії можуть усі бажаючі. Потрібен лише попередній запис. Зробити його можна за телефоном 067 602 60 90. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».